На Черкащині 9 сільських рад уже півроку не можуть об'єднатися в громаду. Обласна влада повертає документи на доопрацювання. Селяни кажуть, чиновники хочуть приєднати їх до одного з райцентрів, не порадившись із громадою. Більше знає Станіслав Кухарчук. На землях Нової Дмитрівки облаштували сміттєвий полігон. Туди звозять непотріб із сусіднього райцентру Золотоноші, а віднедавна почали каналізаційні стоки зливати. Тому селяни ще з вересня просять створити об'єднану громаду з центром у Новій Дмитрівці. Глибоке? Та ну все ж дивіться. До них прагнуть приєднатися ще 8 навколишніх сільських рад. При створенні ОТГ ми маємо додатковий ресурс – 29 мільйонів гривень. Місто цей ресурс вже отримує. Тобто ми об'єднуємося з нашої сторони у спільний бюджет 29 мільйонів, з боку міста Золотоноші – нічого. Бюджет майбутньої об'єднаної територіальної громади – 52 мільйони гривень. На зборах голови сіл порахували. За ці кошти громада зможе зберегти місцеві школи і медичні заклади. Та об'єднанню вже півроку перешкоджає область, скаржаться селяни. Адміністрація двічі повертала реєстраційні документи, начебто через помилки. Селяни побоюються, чиновники планують їх уже навесні об'єднати з містом Золотоноша. Скільки ми оце по закону не робимо, скільки ми оце не пишемо, ніхто нікого не слухає. Влада робить своє. У Золотоноші запевняють, місто в об'єднанні не зацікавлене. За словами міського голови, коли почалася децентралізація, пропонував створити ОТГ з навколишніми селами. Втім, не склалося. Ми звернулися з ініціативи 5 років тому, і зараз, як буде вирішено на державному рівні, ми будемо так і підчинятися цьому. Уже навесні всі населені пункти об'єднуватимуть примусово. Для цього обласні адміністрації розробляють перспективний план. Чиновники кажуть, Нова Дмитрівка двічі не подавала протоколи громадських зборів, тому документацію і не приймали. Якщо від селян не надійдуть документи до наступного четверга, їх приєднають до Золотоноші. У різних людей можуть бути такі бажання, які навіть не відповідають закону. Для того є держава, щоб певне якось це структурувати, систематизувати, щоб в цілому була перспектива розвитку цієї території. Якщо Нову Дмитрівку приєднають до Золотоноші, селяни обіцяють вийти з акцією протесту. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.